Офіційні результати виборів до Закарпатської обласної ради. 6 політичних партій подолали 5-відсотковий бар'єр. Єдиний центр – 19 мандатів, Солідарність – 15, Відродження – 11 мандатів, КМКС – партія угорців України – 8, Батьківщина – 7, Опозиційний блок – 4 мандати. Серед новообраних 64 депутатів Закарпатської облради – 6 виноградівців. Ісайович Федір Федорович, 69-го року народження, єдиний центр. Костелеба Веремчук Наталія Юрівна, 69-го року народження, блок Петра Порошенка, Солідарність. Фурман Роман Миронович, 80-го року народження, блок Петра Порошенка, Солідарність. Поляк Владислав Миколаєвич, 75-го року народження, Відродження. Борто Йосип Йосипович, 58-го року народження, КМКС, партія угорців України. Резаш Карло Карлович, 64-го року народження, КМКС, партія угорців України.